Тетяна Дяченко не приховує. Останній місяць новини намагається не слухати. Інформація, яка здебільшого про коронавірус, не сприяє піднесеному настрою. Жінка помітила, живе у страху захворіти та заразити близьких. Просто вже дуже тяжело і вже стільки, як говориться, і успокоїтельних пил, лекарств тебе стараюся держати. І другий раз і плачеш по ночам, тому що страх, постійний страх. Коли Тетяна дізналася, що у Дніпрі запрацювала гаряча лінія психологічної допомоги жінкам, вирішила зателефонувати. Продлення карантину. Добрий день, гаряча лінія психологічної підтримки жінок, уязвимих слоїв населення. Психолог-консультант Наталья, слушаю вас. Вы бы не могли немножечко, или посоветовать, или подсказать, как быть в такой ситуации? Ты просто вот устал от негатива, находясь дома в течение уже месяца. Ты просто, не знаешь, куда себе деть и что делать, и как жить дальше, и что тебе в дальнейшем ждет. Наталья Злигостєва до таких запитань готова. Вона вже 15 років практикуючий психолог. У 2014-му виїхали з Криму. У Дніпрі влаштувалася до кризової служби, де почала працювати з ветеранами, пораненими, колишніми полоненими, військовими, які отримали інвалідність. Тепер свій досвід застосовує на новій роботі у новоствореному кол-центрі психологічної підтримки жінок. Во время карантина увеличивается количество тревожных расстройств, количество просто людей с высоким уровнем тревоги, да, и с высоким уровнем депрессии, в частности. Потому что даже те, кто уже находился до начала коронавируса в трудных жизненных ситуациях, да, с приходом коронавируса и с выполнением необходимых условий самоизоляции, попали в еще более трудные условия. Гаряча лінія психологічної підтримки для жінок щойно запрацювала. Допомогу можуть отримати насамперед жінки з інвалідністю, мами особливих дітей, лікарі, поліціянтки, пенсіонерки. Фахівці дійшли висновку, саме ця категорія населення найбільш вразлива. Консультація по буднях з 14 до 18. Дзвінки безкоштовні. Ми розробляємо можливість, щоб працювати або цілий день, або цілодобово. Ми точно працюємо до 20 червня. Ми працюємо під час карантину, обмежуваних карантинних дій. І якщо карантин буде продовжено, то наш проект теж буде продовжено. Телефон гарячої лінії психологічної допомоги для жінок 0800 505 085. Чоловікам, кажуть, телефонувати не заборонено, однак їх перенаправлятимуть до інших спеціалізованих кол-центрів. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».